24 серпня на 61-му році життя помер депутат Одеської обласної ради від опозиційного блоку Віктор Бубнов. Причиною раптової смерті народного обранця стали проблеми з серцем. Віктор Бубнов народився і мешкав у Подільську, колишньому Котовську. Він працював в органах внутрішніх справ та займався адвокатурою у 2015 році. Його було обрано депутатом Одеської обласної ради сьомого скликання.